це бам. І знову квітне диво, несеться вирі чарування. Я знову, мов, маленька квітка із виром днів, думок, бажань. Нема ще, правда, кавалерів для самбо, голосних і сальс. За золоту п'янку партієру сховається чарівний вальс. Деліп, вальс. Виконує учениця 7 класу Ярослава Гуторна, клас педагога Дроздової Ірини Олександрівни. Сучасного танцю. Клас педагога Кравченко Ольги Миколаївни. Жарти! We'll be right back.
гітари. Виконує учень другого класу Олексій Терновий. Клас педагога Степаненко Олени Миколаївни. Слава Рябіш, клас педагога Казюткіної Віри Іванівни. Заплаче, враз луною сум озветься, і думаєш, що скрипка та жива. Вівальді, концерт для мінор, переклад для двох скрипок на ше. Виконують учень 5-го класу Назар Яковишин, педагог Кириченко Ігор Іванович,
концертмейстер Фастовець Людмила Миколаївна. Педагога Кравченко Ольги Миколаївни. Східний танець.
сонечка ясного, плаче сірий дощик, сіє навмання. Заховалось сонце, сумно нам без нього. День поділась радість весняного дня. Нанизав на гілля дощик намистинки, кожна з них чарівно сріблом виграє. А в саду розмокли клумби і стежинки, ще поміж деревами сум собі снує. Музика і слова Наталії Май. Кап-кап-кап. Виконує ансамбль «Ромашки», клас-педагога Цупа Юрія Віталійовича. Парасольки. Виконує учениця 4 класу Синтія Павленко, клас педагога Руденка Антона Олександровича. Thank you.
Хлопці, заграйте, серце наше звеселяйте, ой, заграйте цимбали, щоб ніженьки тріготали. На сцені молодша група класу народного танцю, клас педагога Тригуб Інни Миколаївни, гуцульський танець.